Друзі, всім доброго дня, шановні шанувальники літературного слова. Ми вас вітаємо сьогодні в Києві на презентації художньої книги «До співу пташок», автором якого є Олег Кришталь. І хочеться відмітити для тих гостей, хто нас зараз дивиться онлайн, ми проводимо цю зустріч у книгарні «Є». Особисто для мене це одна з найкращих книгарень України, і я тут роками купую книжки. Тому ми дуже дякуємо, що нам надали цей простір для цієї зустрічі, нам дуже приємно. І книги Олега Олександровича тут також представлені, ви можете їх придбати. Мене звати Соломія Бегун, я сьогодні буду модератором цієї зустрічі. І отже, для мене велика честь представити сьогодні українського письменника Кришталь Олег Олександрович. І хочу відмітити, що він не просто письменник, він доктор біологічних наук, професор, академік наук України, всесвітньо відомий нейрофізіолог і один з небагатьох авторів, якого включено до списку провідних вчених сучасності. Олег Олександрович не лише прекрасний вчений, але автор декількох книжок. І хочеться сказати кілька слів про нашу співпрацю і наше перше знайомство. Ми познайомились кілька років тому завдяки неймовірному керівнику проєкту Вероніка Чекалюк. Вона організатор і куратор праць Олега Олександровича. Ця зустріч відбулася на презентації книги в Києві, потім була також презентація на телебаченні. І після цього в нас виникли ідеї робити спільні проекти по світу, по Європі, в замках Європи, також для людей з особливими можливостями. Ці проекти успішно будуть стартувати в цьому році, і вже ми зробили телеміст Київ-Куала-Лумпур, Малайзія, який пройшов дуже успішно. Читачі дуже задоволені були нашою зустрічю, нашою бесідою. Так само нещодавно в Парижі відбувся культурний захід при культурному центрі посольства України у Франції. І шанувальники з радістю запитували про Олега Олександровича, про його творчість, філософію, купували його роботи. І зараз дивляться нас у Zoom у прямій трансляції. Отже, вітаємо автора. Я вам надаю слово, пан Олег Олександрович. Дякую, Соломія. Мені трошки дивно, коли мене представляють за гало як письменника, тому що я все своє життя, довге вже, практично все своє життя провів як вчений. І, власне кажучи, був кар'єрним вченим і віддавався цьому повністю. І так трапилось, що в якийсь момент я почав писати. Я написав дві книжки. Одна книжка, перша, це роман Гомункула. Це роман, яким романи повинні бути, я сподіваюся. От, його видали у Франції, між іншим, теж під іншою назвою. По-українськи назва «Гомункулус», а у Франції його видали як «Moi et mon double» – «Я і мій двійник». І я написав цей роман і забув про те, що я колись писав, що я і не став себе називати письменником. Але потім раптом в процесі життя без всяких планів, без нічого, раптом в свідомості з'явилась фраза. Мотивація робиня світлячка емоцій. Дивна фраза. Вона мені здалась дивною. Такою дивною, що я навіть записав її у свій маленький щоденник, там цей щоденник
за рік, мабуть, має об'єм 4 чи 5 сторінок в цілому. Записав. Але потім, несподівано для мене, на слідуючий день, зранку, після кави, повинен сказати, що кава неодмінна умова того процесу, який відбувався далі. Після кави у мене з'явилось нестримне бажання написати продовження, продовжити цю першу фразу. І я продовжив двома чи трьома, не пам'ятаю, вже не буду брехати фразами. І цей процес, який тривав кожного дня десь від 15 до 30 хвилин, обов'язково зранку, цей процес тривав 3 роки. І я навіть почав трошки боятися, що став залежним, але так само раптово, в один момент, як ця залежність прийшла до мене, так само вона і пішла. І з тих пір, вже ось 20 з лишнім років, як я закінчив цю книжку, і я не написав жодного рядка, і не маю поки що. Ну, Джеймс Бонд сказав, never say never, ніколи не кажи ніколи, але зараз мені видається, що я ніколи і написати більше не буду. Але мене, як це нескромно не звучить, хай я здамся вам щонайменше диваком, якщо не щонайменше гірше. Але я задоволений тим, що написав 20 років тому. І з цим прийшов до вас сьогодні. Вітаю. Так що книжка «До співу птахів». До неї я додав через дві крапки продовження назви, таку субназву «Приватна подорож до себе». Це я вже побачив, коли я побачив і почав розуміти, що у мене вийшло, то я додав цю субназву. Значить, як почалася ця книжка? Зараз я розумію, що вона почалася в мені і ще в юності. І з чого вона почалася? Вона почалася з дискусій, які ми вели тоді. Ну, це студенти, скажімо, 18-20 років. Я вам говорю, щоб ви розуміли, якого рівня могла бути у нас психологія в той час. Але ми вели багато суперечок. І ці суперечки, зокрема, стосувались однієї справи. А саме, ми розмовляли між собою, а про що нам говорить мистецтво? Чи ми розуміємо, про що воно нам говорить? Ми спілкуємося між собою словами. Це наш головний спосіб спілкування. Але мистецтво нам говорить щось таке, чого ми словами один одному сказати не можемо. Причому це, начебто я кажу якусь дивну річ, а насправді це сута тривіальність. Ну скажіть, за що ми всі любимо Монолізу? Ну всі. А за що? А скажіть, хто-небудь хоч пояснить це? Що? За загадку. Це сказати правильно, ви правильно кажете, але кажучи це, ви не кажете нічого, правда? Ви нічого не пояснюєте. Мало загадок на світі, то повно. Але, тобто пояснити складно, це незрозуміло. Незрозуміло, але це стосується не тільки Монолізи, це стосується і всіх форм мистецтва, всіх форм. Ми не можемо сказати, в чому суть мистецтва один одному словами.
А тепер згадаємо, коли виникло мистецтво. І ми пам'ятаємо, ми знаємо, що мистецтво виникло. І ще коли первісні люди полювали на мамонтів і малювали сцени цього полювання у печерах при світлі вогню, вогнища. І це вже було мистецтво. Це вже було те, чого люди не могли сказати собі навіть своїми, на своїх первісних мовах. Не могли. Це, тобто, мистецтво – це є ще щось, крім звичайної мови, на якій ми спілкуємося і, власне кажучи, завдяки якій маємо соціум завжди між собою. Але мова йде не тільки про мистецтво. Тепер давайте, я почав з мистецтва і з Мони Лізи, і для того, щоб, ну, щоб між нами не було ніяких нерозумінь, щоб було дуже просто. Але тепер давайте подивимося на все своє життя. Кожен з вас, кому доводилось любити, чи міг він сказати словами і розповісти не тільки комусь іще, а собі самому, за що я її люблю або його люблю. А немає цих слів, чого? Немає цих слів. І не тільки тому не вистачає цих слів, і немає цих слів, що є, крім слів, іще феромони, тобто запахи кохання. Не тільки тому, а тому, що ми маємо, крім мови слів, яка є нічим іншим, як послідовним кодом, говорячи в сучасних термінах. І про це виявилась моя книжка. І коли я починав, коли я почав, написав першу фразу, я не знав того, що буде. Воно вийшло з цієї книжки спонтанно. І спонтанно я зрозумів раптом. Я зрозумів, і це було прозріння. Я зрозумів, що так само, як я дихаю, вдихаю, видихаю, я дихаю повітрям. Але я не думаю про те, що я дихаю повітря. Це абсолютно автоматичний і підсвідомий процес. Але коли я про це згадую, то я розумію, що я живу в атмосфері повітря, завдяки якій я живу. І я зрозумів, що так само, як ми непомітно для себе дихаємо повітрям, так само ми живемо у атмосфері того, що ми не помічаємо, але що разом з нами. І завдяки чому ми спілкуємося і між собою, і з собою. Ми живемо в атмосфері того, що я назвав. І ця назва належить мені. Я назвав метамовою. Так от ця книжка, яку я вам сьогодні представляю, ця книжка представляє метамову. Це не те, що я хвалюся тим, що щось винайшов чи знайшов. Ні, я просто помітив, що ми з вами, де ми живемо, в атмосфері чого ми живемо. От це, власне кажучи, і все. Про це ця книжка. Тому це перша, чуєте мене? Хай, хто хоче, хай сміється наді мною. Але це перша у світі книжка, яка написана метамовою. В цій книжці немає героїв, в цій книжці немає сюжету, в цій книжці є і герой, який є метамова, і сюжет, який дозволив метамову в собі і в інших знайти. В ній є все, але це все
виражена мета мови. Так оце перша у світі книжка, яка написана так. Хоча елемент метамови, щоб ви пам'ятали, є у кожному витворі мистецтва. Елемент метамови є в кожному випадку і любові, і ненависті, яку ми з вами, так би мовити, як це сказати, відчуваємо на протязі свого життя. Я все сказав, бо кажуть, що багато питань, то я готовий. Дякую, Олег Олександрович. Ну, ви знаєте, я би сказала, що ваша книга дуже унікальна, і я би рекомендувала кожній людині для прочитання, особливо для дітей, для школьників, які мають замислюватися над нашим життям, над сенсом нашого існування. Тобто вона дійсно заставляє замислитись. Вона нелегка. Я її починала разів 5 читати, скажу вам чесно. Вона для дуже високого рівня IQ. Але хто її осилить, він відкриє для себе щось таке, чого ти ніколи ні разу не читав в житті. Це абсолютно новий стиль. Хочеться ще додати, що ця книжка є англійською мовою. Якщо у вас є друзі, іноземці, це прекрасна книга на подарунок. Її також можна скачати в інтернеті. Потім після завершення, якщо комусь буде цікаво, я вам все покажу, як це знайти. І так, у нас є питання від слухачів. Питання деякі дуже прості, деякі такі ж філософські, як і ви сам. Буду зачитувати, будь ласка, до відповіді. І так, перше запитання. Олена Ільницька, студентка. Питання про майбутнє Всесвіту. Чи буде вивчення метамови як курсу? Ваші прогнози? Думаю, що колись буде. Я скажу, що не думаю, а сподіваюся. Не обов'язково процес пізнання буде йти традиційним шляхом. Хто я знаю? Я не знаю. Так, Сибірно, ніхто не знає. Будемо бачити. Так, дякую. Наступне питання. Микола Зегельс, фізик. Професоре, прокоментуйте, будь ласка, ми живемо у складний час війн і вірусів. Це багато що говорить про природу людини. Єдина форма життя, яка на цей момент несе тотальне руйнування. Ми створюємо життя за образом і подобою своєю. Чи у такому скаженому світі є місце вашим книгам? Хто ваш читач? Ви знаєте, квінтесенція книжки викладена у післямові. Післямова, яка зветься «Вікно Моцарта», то там я пишу, що моя книжка – це для людства сценарій оптимізму. Якщо людство існуватиме далі, то тоді я ставлю більше 50% яких внутрішніх моїх на те, що буде розвиватися метамова, і вона приведе нас до того стану, який, власне кажучи, передбачили наші мудреці. Кого я маю на увазі? Я маю на увазі Теяра де Шардена, я маю на увазі Вернадського. Це люди, які передбачали, що розвиток людства приведе його, як казав Теяр де Шарден, приведе його у стан омега, коли з'явиться єдина мисляча матерія. Ну, щоб було просто, простіше осягнути цю ідею, то я нагадаю, що Солярис Лема –
це якраз про те. І ще іншими словами. От. А у Вернадського, це наш, між іншим, співвітчизник, то аналогічна ідея, він теж дав їй поетичну назву «Гея». Так. От. І все це про одне й те саме. То метамова – це, власне кажучи, шлях, дорога до об'єднання наших «я», коли ми будемо не просто спілкуватися так, як я, з чого я почав, що мистецтво не дає нам можливість розповісти ні один одному, що таке мистецтво, ні розповісти словами, що ж воно є. То в результаті розвитку метамови ми побачимо, що стіни між нашими «я» зникли, і ми відчуваємо, кожен здатен відчувати те, що відчуває інший. І це не буде жахом. Спитаєте, а куди дінеться особистість? Хороше питання. Зникне та клітка, в якій зараз особистість кожного з нас знаходиться. Ми зможемо відчувати все, що відчувають інші. Можете сказати, що ж це за ерунда? Це видно, що ізоляція між провідниками у кабелі зникла. І що тоді? Плутанина? Ніщо. Ні. Буде інша, з'явиться інша структура. Створиться інша структура. І ми інші створимо, між іншим, інші комп'ютери, які будуть інакше розподіляти інформацію в собі і між собою. Так що в нас, якщо буде сценарій, реалізований сценарій оптимізму, а я, тут залишається тільки вірити. Ну, я намагаюсь вірити. Ми тільки за оптимізм, тому все буде добре. Так. Поїхали далі. Так, наступне питання. Куйченко Оксана. Класична модель мотивації більше не працює. Як запустити мозок? Як змусити себе рухатися і заохотити рідних не падати духом? Як відкрити вікно? Ну, по-перше, відносно перший посил у мене викликає несприйняття. Я вибачаю. Класична, крім набору класичної мотивації, у нас іншої немає. Ви чуєте? У нас мотивація насправді та сама, що і якщо дивитися вглиб, то у нас мотивація, я вибачаюсь, мені навіть страшнувато говорити. І зараз скажу. Будуть сміятися, але наша мотивація нічим не відрізняється базово від мотивації тих дядьків, які малювали полювання на мамонтів. Набір мотивації той самий, я вибачаюся. І для того, щоб зрозуміти, що я базово правий, достатньо уявити собі, що тебе позбавили хоч одної із тих речей, яку ти хочеш. І ти тут же побачиш, що ти став нещасним. Без одної. А їх багато. Життя. Поїхали далі. Наступне питання. Оксана Рихтер, мама трьох синів. Питання.
Чим ви захоплювалися у дитинстві? На вашу думку, чи є майбутнє у наших дітей, які 90% свого часу проводять у телефонах і інтернеті? Безумовно. Але я сам захоплювався тим, що читав. Мене батьки дуже оберігали, я був єдиною дитиною, тому мене не пускали гуляти у двір. Я сидів вдома і в тій кімнаті, в якій я знаходився, була велика бібліотека. Там були енциклопедії, було все на світі. І я з 5 років робив те єдине, що я міг робити, я читав. Плакав, коли батьки приходили, що мене не випустили гуляти. Плакав. Сказав, який я нещасний. Але вони боялись за мене. Вони випускали мене гуляти тільки з кимсь із собою. От тоді дали, вони працювали. Так що таке було у мене. Тепер щодо гаджетів і всього іншого, чого наші сучасники бояться. Бояться не варто, але треба бути готовим. А до чого треба бути готовим? Панове, треба бути готовими, що мізки наших дітей будуть влаштовані інакше, ніж наші. Ви чуєте? Страшнувато звучить, але безвихідно. Вони вже подивіться, що подивіться, як ваш слуга покірний, як він отримував інформацію, запертий з книжками наодинці. Чуєте? І це приводило до того, що відповідним чином розвивався мій мозок. От таким чином, щоб сприймати інформацію з книжок. До речі, років 20, як я написав цю книжку, я вже нічого не читаю, крім наукових статей і новин. Більше нічого, мені не цікаво. Але я вам потім скажу ще про назву книжки і про мозок. Так діти наступних поколінь матимуть інакше влаштовані мізки. І це вони вже інакше влаштовані. Це я говорю не про футуризм, я говорю про сьогоднішній день. Навіть про вчорашній день, не про позавчорашній, правда ще, але про вже про вчорашній день. Інакше. Інші будуть пропорції між ділянками мозку. Інші будуть пропорції між, вже є інші пропорції між різними частинами мозку. Це не диво, мозок так влаштований. Ну, скажімо, ще років 30 тому показали, що у водіїв таксі в Лондоні, який був років 30 тому чи не найскладнішим із-за свого віку містом, то гіпокамп – це та частина мозку, яка відповідає за короткочасну пам'ять. І, власне кажучи, містить в собі картину мого світу, ну, кожного світу, кожного з нас. Так гіпокамп водіїв таксі лондонських виявився пересічно більшим, ніж гіпокамп пересічної людини. Із-за того, що складніше його картина світу. Отак. То це тільки дрібний приклад. А в принципі просто інші мізки у наших дітей. Це не обов'язково, що наші діти перестануть нас розуміти. Чому вони будуть нас розуміти? Це не обов'язково, що наші діти перестануть нас любити. Ні, вони будуть нас любити. Але це буде трошки, а потім і не трошки, інша любов і так далі. От так. Поїхали далі. Дякую. Олег Трачук, Львів. Завжди постає питання, коли берешся за тему Моцарта. Як показати, що це геніальний об'єкт? Чому Моцарт?
ваша історія? По-перше, чому Моцарт? На це питання може дати відповідь тільки той, хто володіє метамовою. Чуєте? То якщо хтось володіє метамовою в, на достатньому рівні, то він може на метамові, але це буде не мова світу, на метамові розказати, чому і в чому саме геніальність Моцарта. Але це ж, як воно буде навіть звучати, це пояснення. А тепер я дуже радий цьому питанню, бо воно мені дозволить розказати вам щось і про книжку. Книжка зветься «До співу пташок». А два дні тому, читаючи рекламну статтю про концерти музики Моцарта, які будуть проводитися, не пам'ятаю, в якому готелі, на Подолі, який готель, може, підкажете? Фермонт. А, Фермонт, так. Да. То в рекламі цього я знайшов факт життя Моцарта, який до свого стиду я не знав. А факт ось який. Для Моцарта, всі композитори, скільки він дійсно був геніальний, і сказати, чому він був геніальний, ми не можемо. Так само, як я не можу сказати, чому я люблю свою дружину, чи кохаю свою дружину. Але він геніальний, це всім відомо і всім зрозуміло. То Моцарт, для нього всі існуючі композитори здавались наївними. Вони не могли дати йому натхнення. Вони були занадто прості для нього. Тому знаєте, де знаходив натхнення Моцарт? Він знаходив його у співі пташок. Ви будете сміятися, але це правда. Це неймовірно. Я дійсно був дуже приємно вражений. Я б сказав, що я став, був кілька моментів щасливим, коли я побачив це співпадіння. Дякую. Дякую. Андрій Панчук із Києва, фізик, задає таке питання. Чи це реально робот чи людина Моцарт? У Ватикані раз на рік у Страсний тиждень виконувався твір Місерія Григорія Алегрі для двох хорів. Тривалий час партитура твору була недоступною для широкої публіки, оскільки Ватикан заборонив його копіювання під загрозою відлучення від церкви. До партитури мали доступ лише музиканти, що виконували Місерію один раз на рік. Але Моцарт, володіючи абсолютним слухом і бездоганною пам'яттю, зміг записати увесь твір, лише раз почувши його виконання. Прокоментуйте. Це правдива історія, і в цьому немає нічого дивного, власне кажучи. Що дивне? А те, що намагались там засекретити і так далі, то це просто був такий сучасний тому часу піар-хід. І зовсім не дурний піар-хід. Моцарт просто, я певен, як він сардонічно насміхався з цього приводу. Далі. Ігор Дземків, фізик. Сьогодні багато від фізиків запитань. Пане Олег, як врятувати населення планети від глобальних небезпек, якими методами зупинити колапс? Прокоментуйте, будь ласка, як науковець. Науковими методами. Науковими. Якщо людство буде слухатися науку або науки, то людство спасеться. От і все. Все. А може, стоїть просто чоловік стати чоловіком? Це метафізика. А
наука повинна слухати природу. Наука повинна не просто слухати природу, а наука повинна розуміти природу. Що робить? Ви ж подивіться, чим ми зайняті. От ми, я, скажімо, біолог. Я вивчаю, як влаштований мозок. Чим я займаюся, якщо перекласти це на іншу мову? Я скажу по-англійськи, а потім спробую перекласти так, щоб було зрозуміло. По-англійськи біологи займаються тим, що я зараз скажу, ці два слова, а в них ви повинні відчути містичний акцент. Reverse engineering – зворотнє конструювання. Ви чуєте? Це зразу нам підказує. Значить, був або є конструктор. Ви розумієте? То ось чим ми займаємося і ось кого ми повинні слухати. Крапка. Все. На рахунок конструктора є якраз запитання, яке продовжує, я би сказала. Іван Ткаченко, школяр, запитує вас, чи існує з точки зору метафізики Бог? Ну, я мені залишається тільки поклястися, що я не підглядав. Соломія, я підглядав чи не підглядав? Ні. Я не підглядав. Але якщо діти цікавляться, то це вже приємно. Так, але я поздравляю школяра з цим запитанням. Молодець. Будь ласка, повтори ще раз його. Іван Ткаченко, школяр, запитання. Чи існує з точки зору метафізики Бог? У мене я не є носієм відповіді на це запитання. Але хочу сказати, що в цьому я абсолютно послідовний. У мене є приятель, я сподіваюся, що він дивиться нас в Зумі, по інтернету, сподіваюся. Мій приятель не сприймав цю книжку, про яку ми розмовляємо зараз, кілька років, років 5. Просто не хоче про це багато говорити. Ну, не сприймав і все, не сприймав. Більшість людей її не сприймає. Величезна більшість людей її не сприймає. І серед них є і дуже розумні люди, і не дуже розумні люди, і нерозумні люди. Всякі люди. Але їх об'єднує одне. Вони не сприймають, вони всі не сприймають мою книжку. Але є, я хочу сказати, що є розумні люди, які її сприймають. І я не бачив ні одного нерозумного, який її сприйняв би. Ось така цікава відповідь. У вас філософська. Але це не відповідь, це ще не відповідь. І ще про Бога я не сказав. Значить, я ось ще скажу, що мій приятель нарешті сприйняв ту книжку. Сказав, що ага, ти в цій книжці шукаєш відповідь на всі вічні питання. Ну, всі знають, що таке вічні питання людства. Да? Крім одного, ти нічого не знаєш про існування Бога. Правда? От моя відповідь. Я не знаю. Дякую, дякую. Фізіолог Тамара Яковлева, Київ. У вас прекрасне почуття гумору і незалежна індивідуальність. Розкажіть анекдот, якщо можна. О-о!
це я повинен, знаєте, в чому буде труд? Я можу дуже швидко розказати анекдот, але цей анекдот я не буду мати права розказати. Ну а що робити? Слухачі просять. Я закладаю це запитання у пані Яковлєва, да? Я закладаю це запитання у підсвідомість і розкажу до кінця. Розповім. Окей, добре. До кінця зустрічі, так? Добре. Тоді Ганна Ткач, викладач хімії в коледжі. В якому коледжі? Тут вона не вказала, просто так. Якби була нагода поговорити з людьми з того світу, то які питання, про що і у кого з відомих історичних постатей ви би запитали? Та ви знаєте, запитувати мені нічого не було б. Саме цікаве було б, як їм живеться на тому світі і чи є світ. Це було б головним питанням, безумовно. От. А так, щоб так трапилось, що хтось умер, і я почуваю, що він не встиг мені ж про щось розповісти, то я такого не знаю. Ви знаєте, я б теж задала їм таке запитання, як же їм там живеться. Це я думаю, всіх цікавить. А я би спросив, може, це не хочуть возвращатися? О! Теж прекрасний варіант, так. Я б назвав ваш варіант сценарієм песимізму. Тобто ви думаєте, що там краще? Хочеться сподіватися. Якщо є запитання, то піднімайте руку, я буду давати мікрофон, щоб нас чули там на ютубі. Там уже всі, так? Да? А ще не всі. Будь ласка. Пане професоре, що ви скажете про Центр науки і мистецтва? Центр науки і мистецтва? Так, так. І я зразу персонально, очевидно, це, мабуть, і вашої генерації художників, Іван Марчук, який завжди говорив, що йому набагато ближчі науковці, особливо фізики, ніж митці, художники, колеги по цеху. По-перше, я хочу засвідчити свою глибоку повагу до пана Марчука, якого я вважаю дійсно геніальним художником. Про вас також говорив. Дякую. Я дуже щасливий з того, що художник, який офіційно визнаний генієм, що він про мене згадав. Дуже приємно. От, так що, що вам сказати? Науку і мистецтво об'єднує одна річ. Об'єднує. Це різні види людської діяльності, у яких різна мета у науки і у мистецтві. От, але об'єднує їх одна річ, яка дуже важлива. І ця річ є прозріння, enlightenment. Тобто люди мають відношення до емоцій спільних в науці і в мистецтві, коли вони і там, тобто в науці, і в мистецтві відчувають прозріння. Це дуже особливий момент у житті. Я був щасливий, коли я в науці мав кілька моментів прозріння. Ці моменти прозріння, власне кажучи, і зробили мене вченим, якого, відкривши Google, можна назвати відомим. Власне кажучи, вся книжка, яку я сьогодні представляю, вся книжка «До співу пташок», вона
ця прийшла до мене як ланцюг прозрінь. Крапка. Дякую вам. Інна Жук, філолог. Метамова дає можливість спілкуватися крізь час. А Моцарт володів метамовою? Ваше вікно ще відчинене? Сподіваюсь, що моє вікно, чи відчинене воно для того, щоб звідти щось нове вилітало, не знаю. Велике питання. Я не знаю. Може ні. Може я вже все зробив, що мусив зробити. Я може. Побачимо. От, що там ще я забув, нагадайте. А ваше вікно ще відчинене? Ну, ви вже відчинене. Ну, воно відчинене, але, як кажуть, між чим і чим це вікно? До речі, про це теж говориться в книжці «До співу пташок». Це вікно у стіні. У кожного з нас тут стіна. І що це за стіна? Це стіна між свідомою частиною мозку, тією частиною мозку, яка оперує мовою, тобто свідомим кодом, і тою частиною мозку, яка оперує метамовою. А що таке метамова? Метамова – це, якщо говорити у сучасних термінах, то це машинна мова нашого мозку. Ви чуєте мене? Це і є метамова. Так що це можна покласти на прості уже для нас речі. Так от, вікно – це вікно між тією частиною мозку, яка свідома і підсвідома. В чому між ними різниця? Між ними різниця в тому, що ефективність машинної мови мозку незрівнянно вища, ніж ефективність нашої мови. Незрівнянно. І це не просто те, що я там з пальця висосав, і хтось мені зможе там аргументовано дати відсіч, сказати, що ти тут брешеш мені. Ні. Те, що я вам кажу зараз, це вже належить до елементарних фактів науки. Про що я говорю? Я говорю про функціональну магніторезонансну томографію. Знаєте, що це таке? Чи розказати? Ну, я нагадаю, може, чи не треба. Це можливість, яку зараз, яка, власне кажучи, зараз вже є методично тривіальна, це можливість дивитися, як працює мозок в реальному часі в розумінні того, які його частини, як працює, ну, з якою інтенсивністю працюють, коли мозок виконує різні завдання. Ну, скажімо, я вирішую математичну задачу, там одна півкуля, я завжди одна півкуля працює, якщо я дивлюсь на Монолізу, то в мене інша півкуля працює і так далі. Коли я, скажімо, вчусь грати у комп'ютерну гру, то працюють деякі частини мозку. Так от, дивіться тепер, що було показано. Я сів за комп'ютер і вчусь грати у нову гру. У мене все краще, краще, краще виходить. А що відбувається при цьому з мозком? Що мозок при цьому? Він же навчається, мозок, це ж не я навчаю, я навчаюся. Це мій мозок навчається. Що відбувається? Весь час зменшується кількість нейронів, які зайняті. Ви чуєте?
І коли я став уже, скажімо, експертом у тетрисі, то якщо спочатку у мене півмозку було засвідчено активністю, то коли я став експертом, отакий шматочок. Чи вже так, одною лівою. Тому все, що ми робимо добре, ми робимо практично, як роботи, без участі великих частин мозку, які є проявом свідомості. Свідомість – це робота великих частин мозку. Це теж показано. Це теж науковий факт. Ми вчимося, щоб стати роботами для виконання того, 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 того. Все. Це неймовірно. Це треба ще переосмислити. Те, що ви... Це те, що я сказав, це найменше, воно не підлягає сумніву. Це вже факт. А я з вами згодна, так. Я з вами згодна. Щось в тому є. Особливо на рахунок гри в тетріс. Наприклад. Потім просто ти це робиш автоматично, і ти не думаєш абсолютно. Абсолютно вірно. У нас є останнє запитання від слухача, і потім можна буде задавати запитання із зала. Після слухача. Слухач, а потім... Ще одне запитання, будь ласка. Єлизавета, студентка кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федковича. Питання. Ваші книги доступні для всіх. Чи вони для зрілих особистостей? Як бути мудрим, якщо шкільна наука часто викладається в сухій і нецікавій формі? Діти вчаться механічно запам'ятовувати, щоб здати іспит, і не бачать зв'язку науки з навколишнім світом. Тому використовують байдужими до геніальних речей. Тому виростають байдужими до геніальних речей. Наука, література, класична музика. Ну, що тут можна сказати? Так, так, є такі недоліки. Ми повинні з цим, як кажуть, поладнати, виправити їх. Згоден? Будемо працювати над цим разом. Добре, друзі, у кого є запитання, задавайте, будь ласка. Заслужений діяч мистецтва України Олександр Гловацький. Шановний професор панове, ви сказали, що ваші свідомості чи підсвідомості не вірите в існуванні Бога і не вірите в Бога. На сьогоднішній день немає... Я вибачаю. Я цього не говорив. Ви що, смієтесь? Я не сказав нічого із того, що ви мені приписуєте. Цього не було. Ось свідки сидять. І слава Ісусу Христу. А Біблію, Євангелію читаєте? А як же? А чим ви користувалися своїми цінностями духовними в житті і опитом як професора? І дуже така класна назва мені сподобалася «До співу та шов». Тому що ми всі пам'ятаємо в дитинстві, коли сонечко світило, коли роса по травичку була бігла, і пташки співали пісні. Приносили настрій для душі. Але я почерпнув цю назву, знаєте звідки? З тієї самої товстої книжки, яку ви тільки що згадали. То звідки я згадав слова Ісуса, який сказав, що птиці небесні не сіють, не жнуть і так далі, по тексту. Ви чуєте мене? Так. То-то. Дякую. Це заодно і відповідь на ваше питання. Добрий день, Анастасія Назарова. Пані Олеє, я би хотіла задати вам питання. Ви сказали, що нічого не знаєте про Бога, а моє питання – ось в чому. А що би ви хотіли дізнатися про Бога?
Доповідаю. В книжці, про яку я сьогодні вам розказую, там я в одному з моментів приходжу до несподіваного для себе висновку. Я приходжу до висновку, що якби раптом Бог об'явився, то купа людей втратили б сенс життя. Їм взагалі жити не захотілося. Бо вони із вільних особистостей перетворились би у овець. Познайшився ви господар. Дякую. Друзі, ще є у когось запитання? Доброго вечора. Я хотіла б запитати вас таке запитання. На вашу думку, що має робити людина в останні хвилини свого життя? Щось у нас такі сьогодні дуже філософські питання. Вона повинна слухати своїх емоцій. Що її емоції підказують? Та й робити. Власне кажучи, ключем до або відповіддю на ваше запитання може служити перше речення моєї книжки. Друзі, ще є запитання? Будь ласка, можете мікрофон? Пане, розкажіть, будь ласка, як у відносині до того, що якісь території, місця на землі мають особливу енергетику? І от місто Канів для вас в житті що значить особисто? Місто Канів для мене значить дуже багато. Я провів там значну частину свого дитинства. Мій батько був легендарною особистістю у післявоєнні роки в Каневі, бо він був директором Канівського державного заповідника. Природного. Не того, який Тарасова гора, а природного заповідника. Да. І він дозволяв у голодні роки післявоєнні, він дозволяв селянам місцевим збирати потроху у заповідних лісах дрова і косити траву. Тому десятки років після війни, я народився в 45-му році, то я міг потрапити в Канів, скажімо, вже там як студент, і сказати, що я кришталь, то для мене дверей не було. Я користувався славою батька. То це і є відповідь, що для мене Канів. Канів для мене це рідна земля. Але ви там говорите про енергетику і так далі, то ця енергетика, вона не у Канівських горах, а в наших душах. Чуєте? Поки наука не сказала, що Бермудський трикутник щось містить в собі таке містичне, то ми повинні вважати, що нічого. І так далі. Якщо можна, в мене ще запитання. Доброго вечора, пане Олеже, мене звати Андрій. У мене таке запитання, от, кажіть, будь ласка, чим ви надихалися із художньої літератури і чи була у вас, ну, така цікавість, можливо, там до Вільяма Блейка, Еммануеля Сведенборга, бо, наприклад, ви говорили та, що дуже цікаво, коли людина науковець, і в той же час, ну, скажімо так, не є мистецькі інсайти. Та от Еммануель Сведенборг – це та людина, яка 50, майже 60 років була, здається, інженером в Швеції, а потім, ну, це був дуже дивний перехід, він почав писати про Яна Голєв.
Оце один момент, і інший момент, ви говорите про те, що от ми повинні довіряти, ну не те, що довіряти, але йти шляхом науки, та, і наука нам покаже багато аспектів, так мовити, та. А от якщо тут звернутися більше до філософії, та, вам ну, ближче погляд Рене Декарта, та, що, грубо кажучи, ми в усьому сумніваємося, та, і не можемо бути впевнені, наприклад, ну, от є один шлях науки чи інший шлях науки, що це, ну, грубо кажучи, не грається з нами диявол, та, і ніби він нам показує, що та наука нам показує, а насправді все геть інакше, та. Або це шлях, якби, скажімо так, неокантіанство у вас, що от, якби є. Ноумен – це те, як виглядає світ насправді, та ми якби маємо справу з феноменами. Це ну, так, багато запитань ніби в одному, та, але мені цікаво, скажімо так, як ви в цьому напрямку думаєте. Дякую. Ну, ви дійсно задавали дуже багато запитань, але в результаті я не знаю, на які запитання відповідати. Якщо про все говорить, то нас виженуть звідси скоро. Моє особисте відношення до філософії, ну, по-перше, я дуже поважаю Декарта. Декарт – це один із самих для мене поважних умів. Я дійсно вважаю його супергенієм. От, ну, а наука повинна мати на увазі філософію. Філософія дозволяє нам займати правильну позицію. Але те, що ви перечислювали, там перемішано у вас все. І агностицизм, ви говорили про це. І неокантіанство. Було. Як же? Ви ж говорили, що, чи, що є сумніви щодо того, куди веде наука. Ну так, але я не говорю про агностицизм. Я вибачаю, це що? А? Ну, а що по-вашому агностицизм? Так оце воно і є. Що? Тобто агностицизм це є сумніви? Агностицизм це не тільки сумніви, це як це отрицання? Заперечення можливості пізнати. Ось що таке. Заперечення можливості до пізнання. То це, з моєї точки зору, навіть не варто згадувати, що люди вже були на місяці, то, або розшифрували ДНК, то з моєї точки зору це смішно. Окей, ну я тут більше мав на увазі мова про, скажімо так, ну, про те, на які методологічні філософські засновки спирається ваш підхід, та? Ну, так? От, доповідаю, Декарта це одне, доповідаю. Зрозуміло. Я вам доповім у формі у формі цитати, а цитата ось яка. Це ціла малесенька історія. Наполеон, який був дуже, ну як ви знаєте, освіченою і прогресивною людиною, Наполеоновський кодекс, власне кажучи, дав початок європейській культурі, європейська культура. По цей день базується на тому, що ввів в обіг Наполеоновський кодекс права. На ньому, на Наполеоновському кодексі базується вся європейська культура, вся. Так от, Наполеон, коли захопили
французи, французька армія захопила Єгипет. І вони там роздивлялись те, що ми потім вже мали можливість роздивлятися. Сфінкса, піраміди, Луксор і так далі. До речі, це брехня, що французькі гармати, пошкодили ніс цього сфінкса. Це брехня. Це анекдот. Так от, там, туди навіз, тоді ж Франція була номер один науковою країною, і Наполеон навіз з собою, з армією, там купу провідних, геніальних, як ми тепер знаємо, вчених. І от він підходить до Лапласа, якось там біля сфінкса. Ну, знаєте, лапласівський детермінізм, да? Лаплас. Підходить і каже: слухайте, а детермінізм Лапласа в чому полягав? Він полягав в тому, що якщо, Лаплас каже, якщо ми будемо знати всі частки, там молекули, він вже розумів, що все з молекул, якщо ми будемо знати всі імпульси, напрямки руху всіх молекул в один момент, то ми будемо знати все про світ. І от Наполеон до нього підходить і каже: де ж в вашій теорії місце Бога? І Лаплас дає відповідь: моя теорія у феномені Бога не... Немає потреби. Немає потреби. Крапка. Так само, значить, ваше запитання екстраполюється і на філософію. Власне кажучи, жодне велике, значне, або й маленьке, або жодне відкриття наукове не пов'язано з тим, що той, хто його зробив, був філософом того чи іншого напрямку. Дякуємо. Друзі, є ще запитання? Мене звуть Ольга, доброго дня. Олег Олександрович, дайте, будь ласка, поради, як навчитись краще розуміти метамову. Треба для початку, ми всі на початку. І ви, Оля, і я, ми всі на початку процесу. По-перше, тільки вийшла книжка, яка постулює метамову, вона ще не вийшла. Українською мовою ми сподіваємося її надрукувати десь місяць через півтора. Ну і я сподіваюся, що процес піде. Тобто він іде, цей процес, але процес стане осмисленим. Він стане... І тут я впадаю в великі труднощі. Я тільки що ледве не сказав, процес стане свідомим. Але вся справа в тому, що метамова – це ж несвідомий процес по визначенню. То як тут бути, я не знаю. Я на ваше запитання не можу дати зараз категоричну відповідь. Будемо спостерігати. Я би додавала, мабуть, нам потрібно частіше зустрічатися, спілкуватися на ці теми, дискутувати, і тоді ми прийдемо до якихось певних розумних, метамовних рішень. Я вдячний всім за запитання. Запитання були дуже розумні. Я відповів зараз. Запитання були дуже розумні, дуже слушні, і я отримав велике задоволення, відповідаючи, так що спасибі компанії, і я маю ще... Да, у мене вопрос маленький, наверное. Ну, якщо я правильно понял, или, може, я вже собі делаю таку інтерпретацію, метамова для мене, на самом деле, це сама жизнь. Но мой вопрос не такой. Ви много видели, много прожили. Что бы вы изменили или делали по-другому, если бы вам предоставили возможность возвращаться назад
много лет, может, с детства. Что бы вы делали по-другому или изменили в жизни? У меня нет ответа. Я отвечу по-русски. Так? Можна українською, я розумію. У мене немає відповіді на ваше запитання. Тому що процес життя, він спонтанний, тобто він непередбачуваний. І на цьому, між іншим, основана і наша схильність до релігії. Тому що обставини нашого життя настільки складні і чисельні, що ми не можемо їх передбачити. Ми не знаємо, тому ми не знаємо свою долю. А оскільки ми не можемо знати, передбачати свою долю, то і відповідь на ваше запитання стає ясною. Недостатньо смілива людина, щоб хотіти щось змінити в моєму житті, бо наслідки будуть непередбачені. Дякуємо, друзі, що завітали сьогодні на цю камерну зустріч. Дякуємо, шановний пане Олег Олександрович, за ваші творіння, які ви подарували людству, за Всесвіт, в який завдяки вам можна поринути і ознайомитися з чимось абсолютно неймовірним, мабуть, про що ми ніколи не задумувалися. Друзі, також хочу подякувати цій книгарні, яка знаходиться в самому серці Києва, за те, що вона нас сьогодні прийняла, надала нам цю локацію. Хочу подякувати пану Андрію Резніченко, який опікувався нами, повністю займався всіми організаційними питаннями, завдяки якому ця зустріч відбулася. А також нашій чудовій, неймовірній Вероніці Чекалюк, яка координаторка цього проєкту, і вона ідейний натхненник, і вона нас всіх тут сьогодні, можна сказати, зібрала. Друзі, також хочу сказати, що ви можете придбати книгу, ви можете отримати автограф автора, сфотографуватися. І ми будемо вам дуже вдячні, якщо коли після прочитання книги ми отримаємо від вас відгуки, зворотній зв'язок. Ми хотіли би знати, що ви думаєте про це творіння Олега Олександровича. Ми вам дуже вдячні і до наступних зустрічей. Дякую всім присутнім тут і інтернету.